Вітаю вас на каналі Handmade майстерня Наталі. У мене залишилось ось такий залишок хустини. І я хочу зробити якийсь бантик. Тому беремо, складаємо відрізочок 18 на 23 буде.
бантик можна зробити на швидкоруч із залишків хустини, який також прикрасить хвостик чи будь-яку зачіску. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписатися на мій канал. Па-па, до нових зустрічей!